Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Хоч знімаю відео. Пости нектарин Starkrad Gold. Вітрюган дуже сильний. Ось такі бомбезні нектарини. От значить. Зараз ми його зважимо. Уже він м'який, ось такий видовжений. Да, він уже майже весь м'який. Сто 24. Сто 41. Ну, оце самий більший, 147. Він не настільки більший, як довший. 114. Ну, от за 100 грамів, скажімо так. Ну, є трішки менші. Є під 80 грамів, під 90. От він якийсь такий неоднотонний, скажімо. Ну, дуже такий красивий. Дуже такий бомбезний. Деревцю 5 років. Ось. Ось така краса. Так. Ну, тепер зараз я такий ось м'який дуже. Я не знаю, як його тільки зробити, щоб вам показати. Дуже сочний. Сок із нього просто, при тому, як я розрізаю, бризкає. Зараз я попробую кісточка. Да, кісточка. Кісточка не відділяється. М'якоть волокниста. Дуже сочна, просто дуже сам сок під шкіркою. Кісточка не відділяється. Більше солодка, ніж кисло. Кисло-солодка, але кислинка приємна така. Аромат. Ну, такий, я би сказав, дюшесовий якийсь аромат. Ну, оце якось так. Оце якось так. Оце такий нектарин. Цей другий, цей ще. Ще він розмір не пішов, це пізній сорт. Дойде черга. Його продегустуємо. До побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.